Добрий день, в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про основні теми випуску. У Миколаєві розпочались урочистості до Дня державного прапору. Соборну площу не встигнуть завершити у запланований термін. До Дня державного прапору в Миколаєві навпроти будівлі обласної державної адміністрації під акомпанемент військового оркестру підняли український стяг. На площі збираються люди. Почесний військовий караул виносить прапор України. Нашого самовизначення та самоідентифікації. З прапором ми здобували право на європейське майбутнє на Майдані. З прапором наші мужні воїни захищають сьогодні цілісність нашої держави на сході України. Під гімн України – виконання військового оркестру. На флагштоги підіймають державний стяг. Доручили це робити військовим. Присутні також тримають українські прапори. Стяги різних розмірів, є прапори зі своєю історією. Про один з таких розповідає Оксана Господаренко – історик. Власне, це прапор України, але на ньому є напис, зроблений звичайним фломастером, написано «Миколаїв». У 2014 році ми з друзями їздили в Одесу на марш вишиванок, там на День Незалежності влітку, але забули маркери з собою, знайшли у сусідній львівській кав'ярні шоколаду. І ось таким чином вийшли з ситуації, щоб визначити себе миколаївців в гостях в Одесі. Серед присутніх – ветеран бойових дій на сході країни 17-18 років Вадим Єгоров. Чоловік має державні відзнаки, в тому числі за відвагу. Розповідає про ставлення військових до жовто-блакитного стягу у зоні бойових дій. Під час бойових дій ставляться дуже позитивно, героїчно та відважно. Державний прапор як символ для наших всіх військовослужбовців. Звісно ж, всі пішли захищати нашу Україну як суверенітет української держави. На заході співали патріотичні пісні. Сьогодні прапори встановили на шпилях адміністративних та цивільних будівель, на автівках тощо. День державного прапора України відзначають з 2004 року, згідно наказу президента України Леоніда Кучми. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Офіційно відзначати День державного прапору почали 15 років тому, за часів президентства Леоніда Кучми. Втім, історія українського прапора почалась раніше. Про те, як український стяг підкорював світ та чому День прапора передує Дню Незалежності, Дар'я Кініш продовжить. Це 3 серпня 1991. Після провалу путчу у Москві народні депутати на чолі з В'ячеславом Чорноволом вперше вносять український стяг до сесійної зали Верховної Ради. Відзначати День прапора стало у 2004-му. Указом президента України Леоніда Кучми його закріпили в календарі. З 2009-го вже за президентства Віктора Ющенка його святкують урочисто. Перший на міжнародній арені синьо-жовтий стяг підняли у лютому 1994-го в Норвегії. Тоді 16-річна українська фігуристка з Дніпра Оксана Баюл стала першою олімпійською чемпіонкою незалежної України. Ми 6 лютого 1996 року українські полярники підняли прапор над антарктичною станцією «Академік Вернадський». Наприкінці 1997-го знамено побувало в космосі разом з першим космонавтом України Леонідом Каденюком, який здійснив політ на американському кораблі «Коламбія». Минулого року прапор встановив два рекорди – в Києві, де його розгорнули на 2 кілометри 700 метрів, та в Дніпрі, де на флагшток підняли найбільший стяг, який коли-небудь майорів над українським містом – 12 на 18 метрів. Під синьо-жовтими прапорами пройшла революція гідності і досі триває боротьба за незалежність. Українські бійці піднімають національну символіку на звільнених територіях. Синьо-жовтий стяг неодмінно супроводжує українців на всіх змаганнях. Дар'я Кінша. Новини на Суспільному.
На площі Соборній уже вклали понад 6 тисяч квадратів гранитної плитки та провели 90% підземних комунікацій. Про це під час виїзного брифінгу розповіли директорка підрядної організації «Пікстрой» Марина Лозовенко та директор департаменту житлово-комунального господарства Сергій Коренєв. Більше 6 тисяч квадратних метрів. Понад 6 тисяч квадратних метрів було вкладено граніту, 8,5 тисяч квадратних метрів під бетоном. Тобто підготовка зроблена під укладання плитки. Завершуються роботи з електрики. Вздовж площі, ви бачите, там буде закладено кабель. І на великому фонтані вже розпочато укладання гранітної плитки. Там плитка укладається на клей-цемент, враховуючи те, що має бути вологостійка основа. Облаштування всієї основи практично вже готове на 90%. Тобто земляні роботи і приховані роботи вже готові. Що ми маємо на увазі під прихованими роботами? Це каналізація, водогін, освітлення, яке все йде під землею, воно все готове. Залишилось ось сьогодні десь 2 години і затягнуть всі кабелі. Нагадаємо, підготовку реконструкції Соборної площі розпочали 3 червня. Згідно проєкту, на площі буде розміщено 2 пішохідних фонтани – один квадратний і другий фонтан-арка. З міського бюджету на реконструкцію запланували 88 мільйонів гривень. Завершити реконструкцію Соборної площі планували до 9 вересня. Але, як сьогодні повідомив міський голова Олександр Сінкевич, до цієї дати встановити фонтани, лавки та інші заплановані об'єкти інфраструктури не встигають. Одна з наймолодших волонтерок Миколаївщини, 11-річна Лідія Немлій, сьогодні отримала відзнаку за свою діяльність. Дівчинку нагородив хрестом Святого Миколая. Лідія Немлій, учениця 6-го Б-класу Миколаївської гімназії номер 3 Миколаївської міської ради. Я волонтер і мій позивний Мишка. Дівчинка 6 років допомагає військовослужбовцям, які воюють на сході країни. Малює їм вітальні листівки та плете килимки зі смужок тканини. Каже, на волонтерську діяльність її надихнула мама. Спочатку, коли почалась вже війна, мама в'язала шкарпетки. Але я до неї присоєдинилася, тому що мені було цікаво. І малювала різні там малюночки, типу повертатися додому, флаг України, калина, вишиванка і ховала їх в шкаперки. Я люблю робити добро для когось. І тому для мене це дуже важливо. Тому що як там на війні, це дуже страшно, що таке війна. І хочу, щоб вона швидко вже закінчилася. Мати Ліди, 39-річна Юля Немлій, волонтерка з 2014 року. Тоді ж почала залучати донечку на допомогу. Діти копіюють своїх батьків. Завжди потрібно пам'ятати про свою поведінку, тому що діти нас беруть приклад. Так сталося і з малою, коли почався Майдан, 14-й рік, телебачення. Хвилювалася я. Пішли хлопці з окупованого Криму, ми зустрічали тут. Дитина завжди була поруч зі мною і вона долучилася автоматично. Вона побачила, що потрібно. За останні 5 років дівчинка сплела близько 70 килимків. Беру і секонд-хенд, звичайні футболки. Мама їх мені ріже і я їх в'яжу. Використовуються килимки для сидіння, щоб постілати, тому що сидіти на холодному теж неприємно. Ще хтось ложить їх на подушки, на стіль, на стільця. Тут треба не перепутати, тому що там є коса одна сторона, друга сторона, і потрібно через них петелька робити. І треба не перепутатися, тому що із цього може не килимок наблочитися, а гніздо. Крім Лідії Немлій, сьогодні за громадську діяльність нагородили ще близько 40 миколаївців. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 19:00. Гарного вам дня!